На старт. Увага. Руш. Євангеліна у свої 5 років уже вміє робити складні трюки. Вона – донька артистів Чернігівського обласного філармонійного центру Віктора та Лариси Войникових. Татусь тренує дівчинку, аби вона мала добру фізичну підготовку і в майбутньому змогла гарно танцювати. Єва займається і в цирковій гімнастичній студії. Це всесвіт. І мій, і дружини. Це наша любов. Вона така дівчинка в нас зі стержнем. Вона дуже гарно так старається і упорство вона назад не відступає. Віктор Войников родом із Запоріжжя. До Чернігова приїхав у 2003 році. Я їхав, аби їхати. Я інтуїтивно відчував, що я знаю, куди я їду. І все буде добре. Це для мене на сьогоднішній день домівка. Стільки зелені і такої краси, оці церкви, храми я не бачив. Віктор працював в ансамблі пісні і танцю «Сіверські клейноди». Має 5-річний досвід роботи в Академічному музично-драматичному театрі імені Шевченка. З 2010-го Віктор Войников – балетмейстер народного хору та артист балету естрадного відділу філармонійного центру. Очолює обласний осередок Національної хореографічної спілки України. Вперед, вперед, вперед. О! Тримай, тримай, тримай. О! Привіт! Привіт, маму, з ким прийшов? Ви вже займаєтесь? Привіт, привіт! Яку пісеньку з мамою заспіваєш? Яку пісеньку заспіваю? Лузі Калина. Давай. Ой, у Лузі Калина, ой, у Лузі Калина. На сцені філармонії народилася її мелодія любові. Лариса Войникова – артистка-вокалістка народного хору. Перше наше побачення з Віктором було саме тут, на цій сцені, у 2003 році. Ми познайомилися саме тут, перша зустріч була, побачились. І дійсно, якісь такі вогники з першого погляду був. Я його побачила навіть не в обличчя, а в спину. Подивилась так в спину, ця хореографічна постава, ця рівна, а потім вже погляд. І що дійсно було в очі, це доброта. Саме погляд був дуже-дуже такий доброї, надзвичайно доброї людини. Робота займає, напевно, більшу частину моєго життя. Це чим я займався і займаюся по сьогоднішній день. 18 років я танцюю вже професійно. Ранок починається з того, що ти прокидаєшся, випиваєш філіжанку кави, сідаєш, їдеш на роботу і плануєш, якось себе налаштовуєш, приходиш сюди, перевдягаєшся, сидиш теж. Ну, треба, намагаюся взагалі прийти заздалегідь для того, щоб війти в цю атмосферу. Якщо є безпосередньо якісь вже заплановані концерти, які треба відпрацьовувати, то ти думаєш тільки про ці моменти. Якщо ні, то це звичайний репетиційний період, він починається з розігріву десь година-півтори. Він із родини військових льотчиків. З дитинства мріяв стати танцюристом. Тепер це його справа життя. Репетиції, вдосконалення рухів по 12 годин щодня. Лише так народжується мистецтво танцю. Головне в танцях – це бути чесним, один одного підтримувати. Якщо ти віддаєш від середини, то тоді ти відчуваєш уже емоцію зала. Люди заряджаються, вони плескають, хлопають, топають, десь вигукують, вона тобі йде, тобі ще, ти хочеться тобі рвати, такий огонь робити.
Коли ви танцюєте, про що ви думаєте? Не про що не думаю. Тільки про те, що чітко треба виконати руки? Ні, і про це не думаю. Я ж вам кажу, що у мене такий тумблер, ну всі з мене сміються. І на діно ми так один одного підтримуємо, ну в гуморі, я так скажу. Штори закрилися, все, я іноді там кажу, скільки людей було в залі? Вони, та стільки людей, кажу, взагалі нікого не бачив. От так, раз, і все, і пішов. Він каже, Вікторович, давай огня. Все, абстрагіруюсь, нікого не так, все, емоції. А що стимулює вас у роботі, взагалі в житті? Стимулює? Ну, родина стимулює, колеги, друзі. Взагалі для мене є стимулом, мені так здається, на мій погляд, на сьогоднішній, це зайнятість. Що ти зайнятий, ти потрібен, ти в русі, ти в роботі. Оце є стимул. За яку справу він не брався, він переживає. Він переживає настільки цін, на 100%. Якщо зараз він взявся за справу, якщо він пообіцяв зробити щось. І в роботі, звичайно, це проявляється тим, що він професіонал своєї справи. Я говорю це не за того, що як моя, як його дружина, а просто як колега, можу навіть так сказати. От. І те, що він людина з великої літери. Він завжди прийде на допомогу. В нього дуже багато друзів, у нас багато кумів. От. Його поважають так, як колеги, слава Богу, і люди. Йому під силу народна хореографія, класична, сучасна або естрадна. Працює Віктор Войников і балетмейстером театру танцю «Екватор». Коли ми змінюємося, да, з хору, да, основна і естрадний, то це є якась розгрузка. Ми не варимось, знаєте, як в собственному соку, і ми до одного не прив'язані. Затим у нас є така психологічна, фізична, ну, розвантаження. Та що для вас головне в вашій роботі? Це завжди залишатися людиною при будь-якій ситуації, бути чесним особисто до себе і особисто до тих людей, які поряд з тобою. Найголовніше, немає значення там, чи ти. Так сьогодні, бо ми ж не знаємо, що завтра буде з кожним з нас. Сьогодні я на коні, завтра я на землі. Найкращим другом і підтримкою для нього є його дружина. Вона вміє і порадити, і критично підійти до будь-якої його творчої ініціативи. Спів її, звісно, такий він магічний. Ну, я вам так відверто скажу. Дуже завжди в мене хвилювання, коли вона співає. Я намагаюся так сильно не дивитися і прям так созерцати зі сцени або десь за кулісі. Бо я це все так бурно хвилююсь. Щось хвилювання в мене. Я так десь на стороні так я чую. Тоді я вмикаюся вже здраво, чую по оплесках або по реакції залу. Сім'я – це дуже важливо, це є фундамент, мені здається, кожної людини, будь-якої, бо це місце, звідки ти йдеш на працю там, чи на будь-яку справу, і куди приходиш, звідки не хочеться уходити, і звідки б хотілося завжди приходити. І, ну, це фундамент, це така опора і підтримка. Дуже важливо. Мені подобається там, де зараз ми живемо, це от поряд ліс, так ми розстроїмось, так кажемо. Будинок дачний, піджитловий, тиша оця,
не можу не надихатись. Вона мене от якось заспокоює. Ну, дружині, звісно, по зручності жінці і дитині більше до сполучення. А татку після оцих всіх бурь і подір, ну, таких робочих, то хочеться більш такої тиші. У Чернігові унікальна атмосфера для творчості і відпочинку, особливо в його історичній частині – на валу. Це були перші наші місця, де ми з дружиною прогулювалися, як зустрічалися. Перед роботами завжди зустрічалися раніше, десь за півгодини. Можливо, за годину, ну, десь приблизно плюс-мінус до роботи початку вранці. От завжди ми прогулювалися на Алеї Героїв, Екатерининка, Вал. Вітя надзвичайно щедрий чоловік, надзвичайно. І як татко щедрий, і в нього одне – це якщо він має змогу, він купить пів світу. Бути собою – це, напевно, дати те, що я хотів дати своїм коханим. Дружині, донниці, рідним, друзям –